За півроку 303 мільйона. Таку суму отримала Полтавщина від нафтогазовидобувних компаній. Це рентна платня за користування надрами області. Інформацію повідомили під час засідання комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Нагадаємо, з 1 січня 5% рентної плати за видобуток нафти і газу залишаються у місцевих бюджетах. Зібрано ренти в бюджети всіх рівнів. Обласний бюджет – це 121 мільйон. Районні бюджети – 93 мільйони гривень, сільські, селищні, міські бюджети – 46 мільйонів та бюджети ОТГ – 42 мільйони гривень. Розподіл таким чином – 2% від ренти йде в обласний бюджет, 3% йде в ОТГ. Якщо ОТГ немає, є район і сільська або селищна рада, тоді 2% на район, 1% на сільську селищну раду.